країн. На цьому тижні анонсувалося, що буде розгляд антикорупційного суду законопроекту і оновлення ЦВК. Які перспективи? Антикорупційного суду? Кожен суд в Україні, від районного до Верховного, має бути антикорупційний. А коли за гроші, як продовжували вирішувати, так і вирішують, коли виконують вказівки влади, то головне, чого нема справедливості. Неможливо подолати корупцію там, де є бідність і несправедливість. І тому ми боремося за те, щоб подолати бідність і несправедливість. Не буде бідності, не буде корупції. Буде справедливість, так само не буде корупції. Оце план Ляшка. Подолання бідності в Україні, подолання несправедливості, відновлення справедливості. Оце і є реальна боротьба з корупцією, а не та профанація, яку нам сьогодні розказує влада. В подоланні бідності одне із найважливіших питань – це доступна медицина, доступні ліки для українських громадян. Сьогодні фармацевтична мафія заробляє на здоров'ї українців, накручують космічні ціни на ліки. Мільйони українців, особливо пенсіонери, малоімущі, не мають можливості купити ліки. Тому що аптеки, що хочуть, то й крутять. І немає ніякого державного контролю, немає контролю за цінами. І внаслідок цього мільйони людей позбавлені можливості купити ліки і лікуватись. Тому ми пропонуємо план боротьби із мафією, яка забирає в українців здоров'я і право лікуватися. Що пропонуємо зробити, щоб знизити ціни на ліки? Скасувати ПДВ. Перше. Друге. Запровадити державне регулювання цін на ліки. Третє. Сувору кримінальну відповідальність за продаж підробних ліків. Коли на здоров'ї українців заробляють, тюрму сажать.